в списку найвисокооплачуванішых фрілансерів. Такі результати дослідження оприлюднила одна із найбільших фріланс-бірж «Елан». Цікаво, що більше половини вітчизняних фрілансерів – це фахівці сфери IT. Також популярними є дизайнери, перекладачі і копірайтери. Перші два місця посіли США та Індія. Четвертою країною рейтингу є Пакистан, за ним Британія, Росія та Канада. Ти знаєш, хто з українських жінок найпопулярніший у Вікіпедії? Знаю. Задоволена, така задоволена. І я знаю. І вам зараз розкажемо. За результатами минулого року на першому місці сторінка присвячена Анастасії Лісовській, більше відомій як Роксолана. Можливо, така цікавість обумовлена телетрансляцією в Україні турецького телевізійного серіалу «Величне століття» Роксолана. На другому місці серед найпопулярніших жінок Леся Українка. І третє місце також займає письменниця. Це наша сучасниця Ліна Костенко. Про це повідомляють українські національні новини. А у нас є в гостях краєзнавець і патрульний української Вікіпедії, член громадської організації Вікімедія України Євген Букет. І ми будемо говорити з ним, звичайно ж, про Вікіпедію і ювілей цього ресурсу. Вітаємо, Євген. Євген, вітаємо. У мене одразу до вас запитання з приводу вашого прізвища. От скажіть, бо вас часто його там перепитують, наприклад, чи пригадують мультик, наприклад, коли там дарують букети, а за що просто так? Ну, насправді, я зробив філогенеалогічне дослідження, присвячене своєму родоводу, і дослідив до 10-го коліна своїх предків. Насправді, прізвище виявилося французьким. Такий висновок, проте після такої довгої наукової роботи, дав мені Інститут мовознавства Національної академії наук. Справа в тому, що у 18 столітті, коли було зафіксовано перше це прізвище, до французького можна було віднести лише одне написання тодішньої мови цього прізвища. І саме воно влучило в яблучко саме цей французький варіант. Красиво, скажіть, будь ласка, Євгене, от вас так називають патрульний Вікіпедії, звучить так мілітаристськи трохи. Що це означає? Річ в тім, що у Вікіпедії існує система певна перевірки інформації, яка туди вноситься. Справа в тому, що Вікіпедію може редагувати абсолютно будь-яка людина, яка має вихід до інтернету, має перед собою комп'ютер, планшет чи смартфон. Але часто ця інформація вноситься, є правки вандальні, є просто необережні якісь неправильні коригування, і відповідно потрібно ті правки, які носять ці редактори Вікіпедії, анонімні і зареєстровані, треба іноді поправляти. І це називається такий другий рівень, який зветься патрульний української Вікіпедії. І потім ще третій рівень існує адміністратор української Вікіпедії, який вже контролює війни між користувачами і багато інших внутрішніх якихось течій, тенденцій, які відбуваються всередині онлайн-енциклопедії. Ну так просто в мене таке враження, як у користувача інтернетом зі стажем, що українська Вікіпедія, взагалі Вікіпедія існує майже вічно, а насправді сьогодні ж день народження. До певної міри так. Саме сьогодні, 2001 року, розділ англомовної Вікіпедії з'явився на сайті nupedia.com. Nupedia – це була енциклопедія, яка виникла 9 березня 2000 року і мала на меті створення такої вільної наукової енциклопедії. Але оскільки науковці – люди досить інертні, їх іноді дуже важко витягти від їхніх наукових справ і ще на волонтерських засадах змусити щось писати до інтернету, то тоді, коли у 2001 році з'явилась Вікіпедія, то вже дуже швидко, до 2003 року, вона просто заповнила собою весь цей простір Нупедії, і Нупедію змушені були закрити як сайт, і залишилася одна лише Вікіпедія, вільна енциклопедія, яку може редагувати кожен. От, Євгене, у мене тут, я дізналася, що Вікіпедія розвивалася у будь-якому разі вже майже два роки тому без жодної державної підтримки, українська мається на увазі, і лише за рахунок добровольців, що жертвують свій час або гроші на розвиток цієї вільної енциклопедії. Так, ну ви, мабуть, помічали, що в вересні місяці відбувається така щорічна збір пожертв, який щорічний, який відбувається в Вікіпедії. Тобто глобально існує в Америці, в штаті Каліфорнія, неприбуткова організація, яка зветься фонд Вікімедія, яка збирає щороку ці пожертви на розвиток Вікіпедії загалом. Левова частка цих коштів йде, звичайно, на технічну підтримку, оскільки ми знаємо, що Вікіпедія в списках Google, вона на першому місці йде, тобто всі звертання завжди йдуть до неї, і взагалі серед сайтів у світі вона на п'ятому місці за переглядом уже з березня 2013 року.
От, і тому всю цю річ треба підтримувати, а частина цих коштів йде на популяризацію цього проєкту, на те, щоб більше редакторів приходило до Вікіпедії, щоб робити більше контент, більш якісний контент, щоб був. І це все відбувається за рахунок цієї піар-кампанії, яка віддана регіональним відділенням фонду Вікімедія, одним з яких є громадська організація Вікімедія Україна, до якої я належу, яку 2012 року мені навіть довелося очолювати. Півлине, от я знаю, що Україна постійно посідає якісь провідні місця у цих загальних внутрішньо-вікіпедійних змаганнях. То ми там випереджаємо за кількістю статей, то за якістю, то відвідуваність, то за швидкістю наповнення. Де ми зараз так от? Кількох можна якихось установити? Значить, найбільший рекорд був за кількістю статей в українській Вікіпедії 2012 року, коли вона зайняла 14 місце серед усіх Вікіпедій світу. Зараз, проте, ми трошечки цей показник втратили. Через що? Через те, що дуже багато Вікіпедій, вони роблять автоматичну заливку статей, зокрема такої бази даних, яка називається «Види життя на Землі». Тобто ця база, вона складає понад мільйон статей, і таким чином багато Вікіпедій, ті, які посідали такі середні місця, зараз вже вийшли за мільйон, а українська Вікіпедія поки що має 479 тисяч статей. Ну, майже 470, тобто ми чекаємо півмільйона, щоб вже відсвяткувати цей показник, а тоді вже після того робити якісь заливки і якісь швидкі кроки вперед. От, інший показник – це те, що українська Вікіпедія зараз займає 17 місце за переглядами в світі. Тобто це теж дуже такий вагомий показник. Ну, ми, звичайно, поступаємося всім провідним Вікіпедіям, тобто тим Вікіпедіям, які мають занесені, зокрема, це 7 мов Організації Об'єднаних Націй, інші мови там, які теж мають значне поширення на землі. От, але все ж таки це досить серйозні показники для України. В економіці ми значно нижче стоїмо. От, Євгене, ще одне таке запитання. Скажіть, от ви самі, от якби власне матеріалами Вікіпедії часто користуєтеся? Ну, завжди. Зараз будь-яка людина, якщо їй потрібно якусь інформацію дізнатися швидко і більш-менш якісно, щоб принаймні направити на шлях подальшого пошуку, то вона забиває Google те, що її цікавить. Перші стрічки Google завдяки угоді, яка підписана на міжнародному рівні, завжди віддаються Вікіпедії. Дивиться Вікіпедію, бачить те, що їй потрібно, і потім вже скеровує свої власні дії. Тобто, що коли я в інтернеті, я нею користуюся. Як перевіряється просто інформація, тому що... От патрульно перевіряється. Перевіряється, от, тому що я чому запитую? Через те, що от, навіть у наших колах журналістських часто теж, де ти взяв цю інформацію? Там, Вікіпедію взяв, але її потрібно перевірити. Тобто немає абсолютної довіри до тих чи інших фактів. Ну, а як ми можемо мати довіру до будь-чого, що ми бачимо, чуємо навколо? Тобто це виключно суб'єктивні враження. І, відповідно, Вікіпедія – це суб'єктивний продукт тих редакторів, які вносять туди інформацію. От. Але, що цікаво, що з 2008 року, незважаючи на те, що Вікіпедія позиціонує себе як вторинне джерело інформації, як такий вторинний ресурс, але вже з 2008 року навіть в наукових роботах почали з'являтися цитати з Вікіпедії, деякі з цитатами, а деякі навіть без цитат. Тобто інформацію просто копіюють звідти, вставляють і все. Вільна ліцензія, вона дозволяє будь-кому брати цю інформацію і використовувати на власний розсуд в будь-яких цілях. Звичайно, за умови дотримання відповідної ліцензії, якої в українському законодавстві зараз немає, відповідно в Україні дотримують її не обов'язково. І тому якби посилатися. Ви таку фразу сказали, Євгене, більш-менш достовірна, ну, правильна інформація. У мене, наприклад, як у користувача є ряд претензій до української Вікіпедії, до якості статей. Буває, що це або зовсім якась куца, одне речення, і це вже зареєстровано як стаття. Або, наприклад, люди, для прикладу, відкрив, недавно цікавився Томасом Куном. Це такий американський історик науки і філософ. От українська стаття про Томаса Куна, це швидше нагадує якийсь реферат, коротенький такий. От, натомість, ну, англійська стаття і там російська, для прикладу, це вже розбито. Тобто біографія, основні твори, основні ідеї наукові, філософські, тобто все структуризовано. Чи не є оця гонитва за кількістю статей, чи не йде вона на шкоду якості? Річ в тім, що Вікіпедія, вона розвивається теж за певними своїми законами. Спочатку Вікіпедії перебувають в так званому інкубаторі, коли вони недоступні на загал всім користувачам, але над ними мають право працювати ті, хто хоче. І коли, значить, така Вікіпедія набирає 1000 статей, вона їй присвоюється вже відповідне ім'я, тобто дві літери міжнародного формату і Вікіпедія.org, от, і відповідно вона вже стає доступною всім для редагування. Це від 1000 статей, так? Статей і вище, так. Теоретично можна навіть мовою квангонською якоюсь, ну, наразі, фантазійно. Так, наразі, щоб зрозуміли, 490
зараз в інкубаторі, і 276 мов доступно у реальному просторі для редагування. Тобто така кількість мов. Я спілкувався одного разу з філіппінцями, і вони страшенно шкодували, що на Філіппінах кілька десятків мов на островах оцих от маленьких, але в Вікіпедії існують тільки 4 мовами. І кажуть, це катастрофа, кажуть, через 100 років ми втратимо ці мови, тому що на них немає Вікіпедії. Ну, до речі, це як варіант збереження мови. А гаразд, тоді в мене інше запитання стосовно якості. Я знаю, що дуже багато англомовної Вікіпедії наповнюють справді, не те, що професіонали, а науковці. Біологи, історики, фізики, хіміки, вони пишуть статті для української Вікіпедії. А в Україні кілька років тому була така версія, що університет Шевченка запропонувала якась кафедра, нехай студенти замість рефератів пишуть статті на Вікіпедії. Ні, це насправді освітня програма, якою ми займаємося. Це проект фонду Вікімедія, тобто залучення студентів як редакторів Вікіпедії під наглядом викладачів. Ну, я вже говорив, що науковці вони досить інертні, їм не вистачає просто часу на те, щоб займатися волонтерськими проектами. А для студентів це було б набагато краще, тому що написання статті у Вікіпедії воно заставляє думати студента все ж таки, користуватися джерелами і якось логічно структурувати інформацію. На відміну від скачування з інтернету реферату, формування титульної сторінки і роздруківки його для викладача цього реферату. От. А якість Вікіпедії дуже просто. До півмільйона статей приблизно формується спочатку швидка заливка. Тобто інформація заливається будь-яка, яка знаходиться у вільних джерелах, яка є, яку можуть робити. Потім починається процес структурування цих статей. Тобто коли вони починають розбиватися на якісь логічні розділи і щось таке відбувається. Це відбувається ще приблизно протягом, коли створюється десь до 1,5 мільйона статей. І лише після того, лише тільки деякі незначна кількість Вікіпедій, які вже перетнули, як англійська Вікіпедія, 2 мільйони статей, і вони вже починають це удосконалення, цей процес, тобто тільки підтвердження джерелами і так далі. Це є природній процес розвитку. І от наші футурологи на міжнародному рівні, вони говорять, що Вікіпедія, вона взагалі спрямована на самовдосконалення. Тобто з часом вона стане найкращою, найліпшою, зрештою, з 2005 року, за версією журналу Nature, Вікіпедія англійська, вона вже за якістю своїх статей перевершила Британіку, відому енциклопедію. 2007 року, коли вона змінила свою кількість статей за 2 мільйони вище, вона стала найбільшою енциклопедією в історії людства, яка будь-коли існувала. От, якщо говорити про українську Вікіпедію, навіть із нашим показником нинішнім, це є найбільша україномовна енциклопедія, яка створена взагалі за часів. Євгене, з приводу якості є у мене ще одне запитання. Неодноразово, як користуюся сайтом, і багато читаю, таке враження інколи складається, що просто деякі статті з російською мовою в перекладачі, в Google перекладачі перекладено і викинено, і виставлено. Я перекладу з англійської. Це нормально, що неграмотний перед, не літературний, неграмотний взагалі з помилками. Ось такі трапляються різні нюанси. Тобто люди приходять із різною метою в Вікіпедію. Деякі спеціально приходять, щоб нанести вандальні правки. Такі люди відстежуються, блокуються. Тобто існує дуже велика внутрішня така програма в Вікіпедії, цього внутрішнього життя, які носять абсолютно різноманітні правки. Дехто приходить в Вікіпедію з людей, щоб якось реалізуватися, тому що вони не можуть реалізуватися в реальному житті, а хочуть там здобути собі славу, популярність там і якісь такі поліцейські функції, можливо. От, тобто є абсолютно різна мета. Але річ в тім, що кожного дня, щосекунди, робиться 3 редагування в українській Вікіпедії. Що ми тут говоримо, скільки там дорадагували? Буквально раз на кілька хвилин створюється нова стаття в українській Вікіпедії. Тому цей процес, він є постійний, він розвивається. І говорять, що за 500 років, коли вже зникне інтернет, зовсім буде інший формат нашого життя, а Вікіпедія, як вільне джерело знань, все рівно буде. Добре, Євгене, у нас, на жаль, вичерпується час. Останнє запитання, я прошу коротку відповідь на нього. В Вікіпедії є коли дуже скандальна якась стаття або суперечлива, то блокують правки, щоб не дати людям вандалити там, чи якось виправляти. В українській Вікіпедії які такі статті заблоковані, ви знаєте, очевидно, які не можна вносити правки? Правки можна вносити всі статті, але деякі з них заблоковані від анонімних правок. Справа в тім, що Вікіпедію може редагувати кожен. Не так, от що це за статті, якісь найвідоміші? Ви можете передати? Звичайно, можу. Наприклад, стаття Степан Бандера і наприклад, з протилежного боку, це статті, наприклад, пам'ятники жертвам ОУНу ПА, наприклад. Тобто ті статті, які стосуються таких політичних. Так, політичні, абсолютно.
Ясно, дякуємо. Це був Євген Букет, патрульної української Вікіпедії, з яким ми прекрасно поговорили сьогодні у день народження Вікіпедії. Ну і я нагадаю ще одну інформацію, що за все-таки за підсумками березня 2013 року українська Вікіпедія є першою в світі за темпами зростання популярності серед найбільших Вікіпедій. На цьому ми ставимо з вами на цьому тижні крапку. Ми побачимося з вами вже наступного тижня, тобто з понеділка. Не сумуйте, для вас працювали. Та Вадим Карп'як і Тетяна Хмельницька.